З відпочинку в Аджарії повернулося 20 тернопільських вояків, учасників АТО. Протягом 2 тижнів хлопці оздоровлювалися в Грузії, в селищі Чакві, неподалік від Батумі. На прес-конференції в голови обласної ради ми поспілкувалися з 3 учасниками групи. Віталієм Зваричем, бійцем 85-ї бригади Збройних сил України, Володимиром Деконом, бійцем Національної гвардії, та Василем Теслюком, бійцем добровольчого батальйону «Січ». Хлопці побували в горнилі війни, Дебальцевський котел, аеропорт. Як наслідок – вогнепальні мінно-вибухові поранення, контузії, гострий психологічний стрес. Тому відпочинок в Грузії в Автономній Республіці Аджарія, кажуть, добра нагода відволіктися, оздоровитися і відіспатися. 4 я мав контузії в аеропорту, плюс епікондоліт руки, плюс гепатит С в мене, плюс сильний тиск. Ну і від, як то кажеться, контузії від сильного тиску і була роздраженість, нерви трошки, адаптація після війни. В Грузії трошки якось спокійніше став. Саме основне – це синдром війни, який лишається після того. А трошки так забувся, як і ніде не був. Навіть не віриться, що я був на війні. Взагалі мажорно, цих 15 днів прожив мажорно, як в районі, що навіть за війну ні разу не згадав. То це вже є якийсь плюс. І, по крайній мірі, хоча б виспався. Грузія допомогла дуже багато. Дуже багато те, що ми там дійсно забули про війну. І просто відпочивали. Саме більше лічиться, ви самі знаєте, море і відносини. В основному хлопці задоволені, ми задоволені всі, хто там були і перебували. І... розпитували суто ніякої політики абсолютно, про воєнні дії, де були, як відбувається, які настрої у хлопців на передовій. Тим більше записано, як ми взагалі відпочиваємо тут, як нам тут взагалі знаходитись. Це би ще такі питання були. Перебування тернополян в Аджарії жваво висвітлювали тамтешні канали, особливо грузинський національний. Кадри з їхніх сюжетів ми бачимо зараз. Культурна програма хлопцям сподобалася. Грузинська гостинність запам'ятається надовго. Медичне обслуговування на високому рівні. Та найліпший лік від фізичних і психологічних травм – море. Ця поїздка – результат дипломатичних перемовин Тернопільської обласної ради Василя Хомінця з головою Верховної ради Автономної Республіки Аджарія Автанілом Беріце. Ще в серпні минулого року підписали угоду про співпрацю. Тому витрати на оздоровлення і реабілітацію українців взяла на себе грузинська сторона. Трансфер до Борисполя та 50% за авіаквитки оплатили меценати. Хочу також наголосити і ще раз подякувати. Я передам вітання, що голова Верховної Ради Аджарії, хоча вони прилетіли в аеропорт Тбілісі, оскільки тут на той час не було прямого авіасполучення з Батумі, пан Автанділ Берідзе особисто приїхав зустрічати наших бійців в аеропорт Тбілісі, це майже 400 кілометрів від Батумі, так? І особисто доручив міністру охорони здоров'я опікуватися перебуванням наших бійців. Хочу сказати, що наша акція не є разовою. Тривають діалоги про оздоровлення дітей, учасників АТО в Грузії і реабілітацію наших солдатів у Польщі.